27 липня у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері у Мукачеві провели в останню путь героя Івана Чорного. Солдат Чорний Іван Васильович народився 15 серпня 1978 року. Служив у військовій частині А-41-23. Мав велику дружню родину, прожив гідне цивільне життя та як справжній чоловік у час війни став на захист держави, своїх рідних та близьких людей. На жаль, на полі бою воїн героїчно загинув 18 липня 2024 року у віці 45 років, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Ну, ми знаємо, дорогі браті і сестри, що є одна правда. Правда – це Бог дав живу душу. І та душа переходить в інше життя. Життя вічне, життя з Богом. Сьогодні ми багато раз чули, що ті люди, які сьогодні боронять нашу землю, вони називаються героями. Вони дійсно герої, тому що ні дня, ні ночі не мають. Вони під ворожими кулями, під ворожими гарматами зберігають наш спокій, зберігають наші кордони нашої рідної української землі, яка багата на все. Цього дня рідні, близькі, друзі, знайомі та побратими попрощалися із справжнім патріотом, захисником своєї держави. Герої не вмирають, вони поповнюють ряди небесного війська і вічно живуть у пам'яті тих, хто їх любив. Вічна пам'ять, шана та доземний уклін.